Отже, кораблі Чорноморського флоту в акваторіях Чорного Азовського морів вони продовжують завдавати ударів по всій території України. І в Чорному морі зараз стоять ці три російські носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр», хоча ще тиждень тому таких носіїв було 8, як повідомляють наші Збройні Сили. То про що свідчить зменшення їхньої кількості? Перш за все, це може причин може бути багато. От я думаю, що те, що ми спостерігаємо, можливо, що ракети «Калібр» якраз для надводних кораблів, може, вони досягли свого ліміту на складах Чорноморського флоту, тому що останній час ми спостерігаємо, що застосовуються в основному ракети П-800 «Бастіон» з берегового комплексу, якраз з кримської території. Також ми спостерігаємо застосування. От вчора ракети, які застосувалися по масованому удару по місцях України, це були повітряного базування з стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-160. От я думаю, що просто небагато залишилось кораблів, не кораблів, а ракет якраз для стрільби якраз з надводних кораблів. От. Також хочу нагадати, що досить активно застосовувалися підводні човни. Але там ракета має такі конструктивні особливості. Тому може бути це через якраз брак якраз ракет для надводних кораблів. Це також може бути. Але 20 ракет – це також така серйозна цифра, і треба відноситись дуже уважно до цього. Скажіть, будь ласка, російське угруповання у Чорноморському і Азовському регіонах після того, як ми знищили крейсер «Москва», воно зможе повноцінно оговтатись чи ні? Бо він же ж прикривав, по суті, крейсер «Москва» до цього то угрупування, а зараз не може, хіба що риб. Відверто кажучи, крейсер «Москва» виконував біля острова Зміїний не основну свою функцію. Кажуть, що він там виконував функцію такої парасольки, ППО, але там фактично такої потреби серйозної не було. Це був корабль управління, його використовують як корабль управління. Я скажу, що загроза, в принципі, вона з втратою крейсера «Москва», вона залишилась досить серйозно для нашого узбережжя, тому що основні носії ракет, якраз «Калібр», як надводні кораблі, так і підводні човни, вони залишились. Окремо, ми знаємо, що зараз знищено 10 катерів і кораблів. З них фактично носіями ракет «Калібр», наскільки я знаю, ніхто не був. Тобто їх кількість, вона не зменшена. Була інформація, що 2 чи 3 корабля носія ракет «Калібр» були пошкоджені. Але, наскільки я знаю, що вони, по крайній мірі, 2 з них вони продовжують застосовувати. Зараз головне обмеження російського Чорноморського флоту – це якраз кількість самих ракет, які можуть бути підготовлені для бойового застосування з борту кораблів. От така от ситуація. Головним призначенням крейсера «Москви», то, для чого він будувався практично 40 років тому, було нанесення масованих ракетних ударів по авіаносним ударним групам в Середземному і в Атлантичному океані, в Середземному морі і Атлантичному океані. І то, що він робив в Чорному морі, це не основне його завдання, і це була дуже серйозна помилка Російської Федерації. Вони це робили і в 2008 році в війні з Грузією, і в 2014-му, коли окупували Крим, і зараз. І зараз ця помилка їм дуже багато коштувала, коли цей корабель був знищений 2 нашими протикорабельними ракетами. Скажіть, будь ласка, що нам дає зачистка острова Зміїний від рашистів у стратегічному плані? Цей острів, він знаходиться на відстані 22 морські мілі від узбережжя нашого. І якщо там поставити станції радіо і радіоелектронної розвідки, то можна дуже серйозно відслідковувати обстановку як на території України, так і на території Румунії і Болгарії. Тобто, це дуже серйозний момент. Якщо пам'ятаєте, перед початком війни, тобто десь в 20-х числах лютого, російський розвідувальний корабель, він практично постійно знаходився біля наших берегів і знімав інформацію.
То есть, ну, по радиоэлектронному спектру, по радіосигналам можна достатньо чітко виявити картину того, що відбувається на узбережжі. Тобто це розвідка. І ми якраз от такої можливості позбавили росіян от нанесенням удару як по самому острову Зміїний, по тим станціям, так і по тим катерам «Раптор», які забезпечували діяльність цього контингенту. Пане Андрію, все ж таки російські кораблі не збираються покидати своїх позицій і продовжують завдавати нових ударів. То як Україна може переломити цю ситуацію? Які сили і засоби нам для цього потрібні? Чи є вони зараз у нас? Є така можливість? Ну, скажімо, це сили, засоби, які називаються в військово-морському оперативному мистецтві «Sea Denial», тобто це недопущення противника для виходу на рубеж застосування зброї. Основним таким засобом є протикорабельна ракета. Нам потрібна протикорабельна ракета в достатній кількості. Дійсно, у нас був дуже гарний випадок застосування ракет «Нептун», але ну, мені невідомо, яка кількість мається. От, нам потрібна протикорабельна ракета, як великої, ну, середньої дальності, там, порядка 200 кілометрів, 200-250 кілометрів, в кількості може до 100 одиниць. Так і ракети такого короткого бою може 20 кілометрів, для того, щоб оснастити ними от наші катери. Це катери типу «Айленд», «Гюрза», от, щоб вони могли також наносити ураження кораблям меншого класу. От якраз вчорашня заява керівника Британії про надання нам ракет «Brainstorm» буде дуже позитивним в цьому плані, тому що вони можуть якраз наносити ураження на таку на невелику дистанцію до 20 кілометрів. Ракета сама невелика, але надзвукова і може ну, знищувати кораблі ну, класу «катер». Катер може навіть ну, до 500 тонн може наносити поразку або навіть знищувати такий корабль. В цьому є потреба. Я думаю, що нам дуже це серйозно допоможе. Але головним є протикорабельні ракети в достатній кількості. Для України мінімум це 100 одиниць. Скажіть, будь ласка, а які в першу чергу цілі треба знешкодити для того, щоб максимально послабити флотилію? Ну от зараз мінус крейсер «Москва», мінус «Саратов» перед цим, пошкодження там ще двох. А що треба ще знищити почергово? Ну, перше, це кораблі носії ракет «Калібр», то про що ми кажемо. Це фрегати новітньої серії 1135.6, це ракетні корвети класу «Буян», це патрульні кораблі. Тобто це ті кораблі, які несуть, кожен з них несе по 8 ракет «Калібр» і можуть наносити удари по цілям по території України. Радіус дії ракети «Калібр» складає 1500 кілометрів. Тобто фактично з Чорного моря, з Каспійського, там вони ну, діють в межах всієї нашої держави. От. Ну, досить точні, тому що це сучасна зброя, точність їх там ну, достатньо висока, 30 метрів, максимальна помилка. От. Перше, це на носії ракетної зброї. Потім ну, десантні кораблі є сенс знищувати в районах завантаження десанту чи на початку їх руху. Тобто це ну, район завантаження, це буде Кримський півострів, ну, там, в залежності від того, як... Тобто це така ну, цілі другого пріоритету, я думаю, ну, в разі того, що буде прийнято рішення на висадку десанту. Але ну, ви праві, що крейсер «Москва», він був важливий їм як корабель управління, але, опять же, ну, таку функцію мог виконувати і там, і фрегат, і так далі. Але в той період, проміжок часу вони його застосовували якраз через погодні умови. Там був серйозний шторм, і от, через габарити от, його було можливо ну, використовувати без хитавиці для лічного особового складу. От. До речі, носії ракетної зброї це першочергові цілі. Скажіть, будь ласка, по Каспійській флотилії, яку вже згадували, звідки теж запускають калібри, атакуючи нашу територію, а що там перебуває? Ну, і я так розумію, нічого з Каспійської ми поки що вразити не можемо. У нас хвилина є, навіть трохи менше.
Ну, там такі ж кораблі класу, ракетні корвети класу «Буям», вони там знаходяться, і радіус дії ракет дозволяє їх застосовувати для, ну, для нанесення ударів по Україні. Я хочу нагадати, що вони в 2015 році застосовувалися для нанесення ударів по Сирії, яка навіть, да, ну, на більшій відстані знаходиться. Тобто там також, я розумію, чотири таких корвета ракетних, які наносили удари по нам, поки ми достати їх не можемо.